Наймі для початку, щоб слідчий дав бумагу, слідчий це може дати, слідчого звати фамілія його Филима, він в обласному управлінні знаходиться. От, щоб він дав бумагу, щоб його по місцю проживання під конвоєм положили в лікарню на обстеження, щоб його покапали, капельцями поставили глюкозу, розумієте, тому що в нього вже навіть був приступ в четвер, там в Чорткові, в камері в нього був приступ, епілептичний, як він там правильно називається, от. І в нього побита голова ззаді до крові. Він показував це адвокатові, прокурорі, суддям показував, а це ніхто не звернув уваги, ну, крім адвоката, звичайно, ніхто на це не звернув навіть уваги, розумієте, ну, дуже було боляче, за він в тому суді знаходиться і дивиться на байдужість людей, тому що я його побачила після того голодовки, він дуже худий, він настільки похудав, розумієте, ну, він був з другою накачаною людиною, яка займалася спортом, а зараз він суд, це як люди з концлагеря, як по фільмах показують Другу вітчизняну війну, отакий самий час він виглядає. У нього руки от, трусяться безупину, я не знаю, що це, ну, від чого це, тиск в нього не падає, а збивається тиск медикаментами, які є сечогінні. Йому сечогінні не можна, тому що він так на сухій дієті, на сухій голодовці, розумієте, він не п'є води. Ну, кажу, я просто прошу, щоб хоча б для початку на слідчий дав йому дозвіл, дав ту бумагу, щоб його відправили в лікарню, відправили в Тернополі. От. І подати клопотання до першої станції суду на перегляд рішення. От. Всі мої вимоги.